Як не одне, то інше. Борги підприємства вже погасили, але Одеську ТЕЦ запустити не змогли. За словами директора, затримка виникла через ремонтні роботи. ПАТ «Одесагаз» виконує ремонтні роботи на магістральному газопроводі, який подає газ, у тому числі на ПАТ «Одеська ТЕЦ». У зв'язку з чим і виникла затримка. Це Андріївська угла Адарія. Розділ Андріївська Адарія. Також директор ТЕЦ наголосив, що в «Одесгазі» обіцяли завершити роботи вже у вівторок вранці.